Вітаю усіх, хто нас дивиться. Дивізія Галичина і її бойова група «Байерсдорф». Це тема сьогоднішньої нашої програми. У нас в студії пан Роман Пономаренко, кандидат історичних наук, військовий історик. Вітаю вас. Доброго дня. Отже, що це за така бойова група із цією назвою? До речі, зараз традиційно шукають інформацію в Гуглі. В Гуглі не так багато інформації про цю бойову групу. Частіше вибуває прізвище людей з такою назвою. Ну, не лише в Гуглі, а й взагалі дуже мало інформації про цю бойову групу. Значить, ця бойова група була сформована з дивізійників, які служили в дивізії військ СС Галичина, 14-та дивізія військ СС, тобто перша українська бойова група у рамках військ СС. В які, давайте зорієнтуємо наших глядачів, які це були роки? Її сформували в січні 44-го року для боротьби з радянськими партизанами. Це було спонтанне формування, тобто її не планувалося формувати спочатку і взагалі, от що таке німецька бойова група. Тобто німецьке командування було відомо тим, що коли створювався якийсь кризис на фронті і не було військ відразу його парирувати, цей удар Червоної армії, то вони всі війська, які могли, ну, які мали під рукою, об'єднували в якесь швидке формування, так звану пожарну бригаду чи бойову групу, і кидали на фронт затикати дирку в фронті. І саме це ми маємо на увазі тут, коли до Галичини на початку 44-го року вдерлися великі з'єднання радянських партизанів, не було військ для того, щоб з ними боротися, і згадали, що формується якраз дивізія Галичина з українців, мешканців Галичини, і вирішили, що оскільки вони галичани, то повинні брати участь у охороні своєї батьківщини. Сформували цю бойову групу і відправили проти радянських партизан. Це численна була група? Ну, середній склад десь приблизно 1500 чоловік. Здебільшого українці, але були і німці, пищий керівний склад, і також унтерофіцери, деякі солдати, але здебільшого українці. Скільки часу було потрачено на її вишкіл? Адже, ну, ви сказали, що було поставлено вже конкретне завдання, а це було складне завдання, тому що такі бойові дії вимагають певних навиків, особливо, коли хочеться, щоб ці бойові дії були успішними. Ну, взагалі, на той час, коли формувалась бойова група, дивізія Галичина ще свій вишкіл не закінчила. І багато вояків ще тільки-тільки отримали вишкіл, початковий військовий вишкіл, і не мали ні військового досвіду, нічого. Тому, коли прийшов цей наказ, керівництво дивізії взагалі здивувалося. Тобто, як то так? У нас не навчені хлопці, ми не можемо їх кидати в бій. Ну, але оскільки була така військова ситуація, що довго торгувалися, тобто, що, як, який повинен склад бути цієї групи. Ну, але за два тижні буквально сформували, і от хлопці були, скажімо так, не дуже навчені ще, ну, але великий був ентузіазм, бо багато хто хотів потрапити у перший свій бій, ну, показати, на що вони вступали добровольцями до війська СС. Гаразд, керівниками цієї групи були українці чи німці? Ну, десь знову повертаємось до назви. Тобто бойова група «Байерсдорф» була названа на честь її командира. Тобто полковник Фрідріх Байерсдорф, оберштурманфюрер СС, це був командир 14-го артилерійського полку СС дивізії Галичина. І він особисто очолив, він на той час виконував обов'язки командира дивізії, і він особисто очолив бойову групу. А поза німецькою традицією бойова група називалась іменем її командира. Більшість старший командний состав був німці, але було багато українців якраз на відповідальних посадах. Є якісь свідчення, збереглися про бої цієї групи і про її якісь бойові результати? Так, збереглось багато свідчень. Перш за все, це спогади дивізійників, які в неї служили. Це українські хлопці. Німці, напевно, не лишили жодних таких змістовних спогадів. Але українці, які в неї служили, в своїх спогадах багато писали про це, бо це був їх перший бойовий досвід. Це в них справило небояке враження. І вони достатньо детально описували багато аспектів. І, зокрема, перший, єдиний, але дуже, скажімо так, для бойової групи важливий і успішний перший їх бій – це під селом Хмелики, де вони віч-навіч зустрілися з радянськими партизанами і здобули село, отримали свою першу перемогу. Понесли перші такі серйозні бойові втрати безпосередньо від ворожого вогню, ну, але й отримали першу перемогу.
що, звісно, надихнуло хлопців на подальшу службу. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а ось, скажімо, як сприймало, є якісь свідчення, як сприймало місцеве населення цю бойову групу? Ну, місцеве населення, тут двояке питання. Бо, по-перше, група діяла на Холмщині. І там жили як українці, так і поляки. І це був час, коли був конфлікт між Польщею та Україною. Всі про це знають, коли поляки знищували українців. Ну, українці намагалися відповідати у відповідь, але ну, на Холмщині не було такої розвинутої мережі українського підпілля, як, наприклад, на Волині. І тому, коли десь з'явилася бойова українська група, ще в уніформі військ СС, з відзнаками військ СС, то, по-перше, всі здивувалися, бо ніхто не очікував, що німці сформують дивізію військ СС зі слов'ян. По-друге, українці, звісно, були в захваті, бо вони побачили українців у німецькій армії, тим більше в уніформі військ СС, а це були елітні війська, і вони побачили, що німці до українців ставляться зовсім не так, як їм ну, вважалося до того. Ну, а поляки, звісно, були в паніці, бо після того, що вони робили з українцями, а коли от бойова група висувалася, да, робила свої марші і таке інше, то вони бачили спалені залишки українських сіл і зрозуміли, що настрої були антипольські, бо всі знали, що роблять поляки. І поляки очікували, що коли сюди війдуть українці в німецькій уніформі, то вони будуть палити, вбивати, карати, в общем. І, тобто, українці раділи, поляки з великою опаскою на все це дивилися. Так, це дуже складний аспект в нашій історії, але водночас можемо ще наголосити для наших глядачів, що на той час українці сподівалися, що за допомогою німців можна буде здобути незалежність усієї України. Так, дійсно, це була, скажімо так, один з шляхів українського національного руху в часи Другої світової війни. Вони розуміли, що самостійно не можна побороти і одного окупанта, і іншого, тому треба було вибирати когось тимчасовим союзником. Ну, коли Німеччина окупувала Україну, то була розділена ж між частина Галичина війшла в дистрикт Галичина у склад генерал-губернаторства, був утворений Рейхскомісаріат Україна окремо. Ну і був створений так званий Український центральний комітет, який орієнтувався на Німеччину, в який ввійшли далеко не останні представники української інтелігенції. І цей комітет протягом кількох років намагався просунути ідею формування українського війська. І це ж якраз було з метою для того, щоб потім це військовий підрозділ, туди мова ще не йшла про дивізію, став зародком Української національної армії. Зрозуміло, що вони орієнтувались виключно на Німеччину, і тут не могло бути в них інших варіантів. У 43-му році, коли новий губернатор Галичини Отто Вехтер, який сам був австрійцем за походженням, він дуже прихильно ставився до галичан і до української справи взагалі, то він активно лобіював ідею формування української дивізії. І, скажімо так, його можна назвати головним її творцем. Бо те, що українці там писали, українська інтелігенція писала свої меморандуми і таке інше, це одне. Але коли генерал СС почав на самому верху пробивати цю справу, то все пішло значно швидше. І Гіммлер, рейхсфюрер СС, з дозволу Гітлера віддав наказ на формування цієї дивізії. А чому саме він лобіював це питання? Це дивно, до речі, бо загалом німці до цього ставилися з острахом. Ну, по-перше, Галичина – це була колишня частина Австро-Венгрії. Не будемо забувати, що Гітлер був австрійцем. І всі знали, що галичани були, скажімо так, дуже лояльними до Австрійської імперії. І сам Вехтер був австрійцем. Тобто ставлення до галичан було зовсім інше, ніж до всіх інших українців. Наразі цікаво, що коли формувалась дивізія, то Гіммлер взагалі уявляв, що Галичина – це окрема нація. І навіть зберігся німецький наказ, де чітко написано, що мова в дивізії буде галицька, а служити в ній будуть галичани, не українські. Коли Гіммлеру пояснили, що галицької мови не існує, а є українська мова, він дуже здивувався, ну, але вже наказ був відданий. Да, в архівах він зберігається, можна його подивитись. Це такий знає, курйоз історичний. І дійсно, от багато, коли проголосили про творення дивізії, багато з українців добровільно. Добровільно, перш за все, це інтелігенція, перш за все, це військ, ветерани визвольних змагань, почали якраз активно пропагувати за цю справу, утворилась військова управа Галичина, куди вийшли багато відомих, дійсно відомих в Галичині людей. Ну, взяти хоча б там, Дмитра Палієва, про якого ну, багато хто чув.
чи такий от чорний князь Уесесів Унгрін Безгрішний. Він не входив в управу Галичина, але був відомий український педагог і такий інший, який от просто з захватом віднісся до цієї справи і писав, агітував, і там писав про те, що лише з Німеччиною Україна може досягти незалежності майбутнього. І треба сказати, що це дійсно було так, бо була концепція нової Європи після перемоги Німеччини Другої світової війни. Вона була доволі розмита, бо, скажімо так, формувалась під час війни. Але, ну, повинна була б після перемоги постати як Німеччина і купа національних держав, лояльних на ній, які будуть об'єднані щось за принципом сучасного Європейського Союзу, правда, трошки з іншою ідеологією. І намагалися, що от, оскільки українці беруть участь у руху військ СС, у добровольчому руху, це взагалі можна виділити як окремо український добровольчий рух у військах СС, то якщо німці це дозволили, це якраз свідчить про те, що дуже серйозне ставлення до українців саме як до нації. Так, да, зрозуміло, що, як я сказав, що там спочатку думали, що це виключно галичани, але потім вже дивізія називалася українська, і вони служили багато українців з Надніпрянщини і там з інших регіонів, не лише з Галичини. Але дивіться, під тиском російської пропаганди на сьогодні значна частина українців з острахом ставиться до словосполучення дивізії Галичина СС. До от, знову ж таки, цієї групи бойової у складі СС. Тобто, от ви самі з Східної України, ви з Харкова, і ви, напевно, відчуваєте, наскільки от такі пронаціональні питання, де люди на той час жили в умовах війни і намагалися не просто мріяти, говорити, а конкретно діяти для того, щоб здобути незалежність. Але от цю їхню ідею тодішню, і дії цих людей сьогодні складно пояснити нинішнім українцям. Звісно, ну, просто багато людей зараз не розуміють тих реалій, в яких жили люди 70 років тому. Пізнання оцієї історії, от так як ми спокійно собі зараз про це розповідаємо, на вашу думку, допомогло би? Так, обов'язково, і по-іншому не можна. І тут ще треба мати на увазі, що на цьому якраз буде формуватися українська сучасна національна ідеологія. І, по-друге, завдяки цьому українці зможуть себе відчути як нація, по-перше. І, по-друге, перестати, скажімо так, соромитись своєї історії. Бо в нас досі ми це бачимо, що ми стидимося, ну, соромимося цього. Скажіть, атрибутика, якою користувалася бойова група? Ну, що цікаво, що це було перше використання галицького левіка, емблеми дивізії. Тобто, попри те, що була форма німецька, так, в складі СС, але була своя атрибутика, своя символіка галицька. Так, бо в військах СС кожний національний підрозділ, а їх було багато, не лише український, був там латиський, естонський, таке інше. Вони носили національні відзнаки, і це свідчило про те, що вони не є найманцями, а є людьми, які борються за свої власні національні інтереси. І вони носили українську символіку, да, символіку німецької армії, військ СС, там орли зі свастиками, ну, але був обов'язково галицький левик, тобто на рукаві носили. Ну, в даному випадку групи Бейерсдорф, то на обшлагі коміру. Угу. І на петличка з левиком. Угу. Результати цієї бойової групи загалом за час її існування? Результати були дуже вдалі, бо оскільки група, як я сказав, була не дуже добре підготовлена, і це було перше їх бойове хрещення, але в результаті її дії, ну, все ж таки вдалося нанести велику поразку, важку поразку українській першій партизанській дивізії Петра Вершигори, тобто одного з знаних ковпаківських командирів. Тобто за місяць часу, от переслідування одного бою, завдали великої поразки, скажімо так, ця партизанська дивізія ледве унесла з України ноги. Чисельна перевага була у партизанської дивізії? Чисельна перевага була, бо це приблизно було 2000 людей. Але не треба забувати, що українці діяли не самі, бо діяли ще різноманітні дрібні підрозділи. І це, скажімо так, війна з партизанами тут не грає велику роль чисельна перевага, бо це маневрові дії в лісах, на важкій пересічній місцевості, то тут немає великого сенсу мати толку, то ти маєш перевагу в людях, але де ти їх розмістить, більше була зима. Тобто. Зрозуміло. На сьогодні, от ми говорили, що мало є цієї інформації. Як ви гадаєте, чому мало, от, скажімо, в електронному варіанті? Ну, взагалі, питання історії дивізії Галичина, ну, в Україні досі мало відомо. Правда.
І про бойову групу Байерсдорф, бо чому мало? Бо вона існувала не так вже й довго. По-перше, там, в кращому випадку, 2 місяці. І воювала з партизанами, а це така тематика, яка... Болюча і важко її пояснити. Так, але при тому, що дивізійники не скоїли жодного військового злочину. Тобто, всі, якщо там часто кажуть, що бойова група Байерсдорф зап'ятнала себе кровавими злочинами, але ні. Не було ні розстрілів, ні спалення польських сіл. Поляки боялися, але нічого не отримали. І, скажімо так, видихнули з полегшенням. Знаєш, не такі страшні оказались українські есесівці, яких малювали. Ну, але ця тема дійсно маловідома, бо завжди приділяє, коли мова йде про дивізію Галичина, йде про бої під Бродами, про подальший бойовий шлях дивізії. А бойова група Байерсдорф проіснувала невеличкий відрізок часу, і про те, що це було дійсно бойове хрещення, часто забувають. Тому от, ну, моя книжка, яка вийшла в видавництві «Мандрівець», то от вона перша, яка детально розкриває... І тут можна детально дізнатися про цю бойову групу. Розкриває ці питання і там подивитись фотографії, подивитись... Почитати спогади тих, хто в ній служив, українських хлопців, ну, які потім продовжили свій бойовий шлях у військах СС. Бо все ж таки для українців це була велика важлива подія. Гаразд. Ну і сподіваємося, що наша програма теж зіграє свою роль. Хтось буде знати, якщо не зможе прочитати вашу книжку, то буде знати рівно стільки, скільки ми сьогодні розповіли, і почне копати, шукати, більше цікавитися історією бойових угруповань українських, які боролися за незалежність України. Усім вам дякую. Сподіваємося. Усім дякую, хто нас дивився. Бувайте здорові!